Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. За минулу добу в Чернівецькій області одужали 48 людей, 29 отримали лабораторне підтвердження інфікування COVID-19. Найстаршому хворому 83 роки, наймолодшому 21. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Серед хворих – двоє контактних осіб, 4 пацієнти з пневмонією, 24 мали підозру на інфікування. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 2742 випадки зараження COVID-19. 682 людини одужали, 113 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За словами Вікторії Гатрич, за минулу добу в Чернівецькій області померли 5 пацієнтів з COVID-19 та підозрою на інфікування. Коронавірусну інфекцію підтвердили у 3 померлих – це двоє чоловіків 43 та 58 років і 62-річна жінка. Усі мали пневмонію та супутні захворювання. Також серед померлих двоє пацієнтів мали підозру на інфікування – це 44-річний чоловік з пневмонією та хворобою нирок та 61-річна жінка, яка була під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. Місцеві ради можуть дозволити підприємцям не сплачувати єдиний податок та орендну плату під час карантину. Окрім Чернівців, таке рішення прийняли також в об'єднаних територіальних громадах області. Як це вплинуло на їхні бюджети – дивіться в сюжеті. Підприємці Великого Кучерова у Сторожинецькому районі за квітень та травень не сплачують єдиний податок. Відтак бюджет громади недоотримує понад 2 мільйони гривень. Уже не зможемо планувати розвиток, ми не зможемо планувати ті об'єкти, які мали б робити. Ми думали там і асфальтування, продовжувати доріг, там десь ставити бруківку, тротуари. Оці питання ми будемо просто зупиняти. Це інфраструктура зменшується, змістно автоматично вже інвестиційна привабливість громади впаде. За словами Василя Тодоренчука, підприємців, які подали заявки, також скасували орендну плату за комунальне майно. Втім, в області є громади, які не зробили пільг для підприємців. Це Сучевенська та Карапчівська. За словами голови Карапчівської ОТГ Георгія Лютика, вони не мали такої фінансової можливості. На території знаходяться ліси воєнного лісництва, знаходиться залізна дорога, которая проехала, железная дорога, которая протекает через Карапчу и Йорданешт, которые нам платят, соответственно, налоги. Ну, хотя железную дорогу, у них в апреле месяце были налоговые каникулы. Ну, закон есть закон, и где-то порядка 50 тысяч мы недополучили в бюджет. Для нас это большущие деньги. Мы не приймали, чтобы скасовывать орендну плату, оскільки більшість підприємців є власні їхні магазини, власні торгівельні точки, і вони до нас не звертались, не було звернень до сільської ради, щоб ми приймали якісь подібні рішення. Найбільше втратять міста центри ОТГ, де зосереджені підприємства, каже консультант з бюджетних питань Асоціації міст України Євген Прокопець з посиланням на дані облдержадміністрації. За 3 місяці мали перевиконання 19 мільйонів, то за 4 місяці ми вже маємо невиконання бюджету на 4,2 мільйона. Сторожинецька, яка мала за перший квартал найбільше перевиконання, майже 2,5 мільйони, то вже за 4 місяці Сторожинецька об'єднана громада недоотримує до плану 1,5 мільйона гривень. Звільняти підприємців від податків та орендної плати місцевим радам дозволив парламент. Олена Дуняк, Назар Шевченко, новини на Суспільному. У міжнародному аеропорту Чернівці 164 співробітникам заборгували зарплату за 3 місяці – з лютого по квітень. Про це в ефірі «Тема дня» сказав заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олег Пилипяк. На сьогоднішній день, якщо врахувати, що місячний фонд зарплати, навіть при тому всьому, що вони працювали на 80%, зараз йдуть в режимі періодичних відпусків за власний рахунок, нам 1 700 000 – 1 800 000 – це на один місяць потреба. Плюс, якщо врахувати, що на сьогоднішній день заборгованість вже кілька місяців, це 3 місяці як мінімум, то це вже майже 5,5 мільйонів гривень. За словами Олега Пилипяка, наразі у департаменту є 600 тисяч гривень. Під час карантину Чернівецький аеропорт приймає тільки вантажні перевезення та обслужив декілька чартерних рейсів. Так аеропорт заробляє приблизно 250 тисяч на місяць. Їх витрачають на комунальні послуги.
У Чернівецькій області медикам почали дораховувати 300% до окладів за березень. Раніше їм виплатили гроші за погодинну роботу з інфікованими. Про це у коментарі Суспільному сказав директор департаменту охорони здоров'я Олег Чорний. Наразі область ще не має необхідної суми в понад 5 мільйонів гривень. Втім, розраховують отримати гроші від міністерства до кінця тижня. Гроші поступово перераховують медикам. До 10 дітей з підозрою на COVID-19 щодня привозять в обласну дитячу лікарню. Як там приймають пацієнтів та кого госпіталізують – дивіться в сюжеті. А ротик сама відкриє без ладочки. Сильно, сильно, сильно. Скажи «О, молодець, умнічка, умнічка». Все, ти прелість просто. Дай 5. Молодець. Боже, яка розумна дитинка. У дівчинки з підозрою на COVID-19 беруть мазки для тесту та оглядають. Подихай, синка. Умничка. Ще. Ще, зайчко. У дівчинки температура висока. Вже друга доба. І це. Вже робота була в понеділок. Дитину госпіталізують разом з бабусею. Проводимо відділення, де вони будуть постійно на час лікування знаходитися, на лікуванню вже під нагляду лікаря стаціонару. Це тут був лікар приймального відділення, зараз під наглядом лікаря стаціонару. Вона вже До результатів аналізу дитину лікуватимуть за таким же протоколом, як і хворих з підтвердженим COVID-19. Ізоляція для них, щоб вони не виходили, не контактували. І лікар каже вказівки, згідно дотримуватися тих вказівок, обробки рук, часто миття рук. Ну, це саме основне. За день на приймальні інфекційних відділень реєструють до 10 дітей з підозрою на COVID-19. Їх привозять медики швидкої допомоги, приходять за направленням педіатра або ж звертаються самостійно, каже завідувачка приймального інфекційного відділення обласної дитячої лікарні Ольга Семгаївська. Не раз батьки приходять і на нас ображаються, що ми зацікавлені дитину положити в стаціонар. Але ви самі розумієте, стаціонарна допомога трошечки різниця з участковою допомогою. Не може сімейний лікар цілодобово спостерігати одну дитину. Тут це робиться. Дітки старшого віку, їх легко заговорити, вони йдуть на контакт. Головне таку дитину зразу не хватати, не лізти її в рот, в нос, тому що дитина, вона зрозуміє, і їй страшно. Чужа тьотя в такому костюмі, непонятному. Під час зміни у приймальному відділенні працює 5 медпрацівників, каже старша медсестра Юлія Саранчук. Персоналу не вистачає, персонал працює по 24 години, змучується, важко працювати в цих комізонах. В більшості після кожного пацієнта ви змінюєте? Змінюємо, так, змінюємо, тому що зараз в даний момент немає. Хочеться роздітися, хочеться трошечки вдихнути чистого повітря не тільки з маски, а ще з вулиці. Після кожного пацієнта дезінфікують інструменти, приміщення приймального відділення та машину швидкої допомоги. Раз на день відвозять зразки до лабораторії. За словами заступниці головного лікаря Оксани Знак, зараз в інфекційному відділенні перебувають 8 дітей із підтвердженим COVID-19 та ще 10 з підозрою. Ілона Захарук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.